Розпочнемо, мабуть, знову ж таки, з подій у Білгородській області. Там достатньо сьогодні насичений день подіями. Ваші думки щодо цього всього, власне, що там відбувається і яка кінцева мета цього всього, до чого це може призвести? От у ГУРі кажуть, що створення демілітаризованої зони, зокрема, мета. Власне, я думаю, що в стратегічному сенсі так і має бути. Після остаточної перемоги України, після вигнання всіх окупантів з нашої землі, має наступити момент, коли на руїнах того, що зараз називається Російська Федерація, має виникнути багато нових утворень, скажімо так, територіальних, нових держав. І, зокрема, і, очевидно, певна територія буде демілітаризована для того, щоб українці могли почувати себе в більшій безпеці, розуміти, що їхні кордони надійно захищені. Тому думаю, що це майбутнє, яке чекає, зокрема, залишки Російської Федерації. А те, що зараз відбувається, ми бачимо, що дійсно є певні групи людей, громадян Російської Федерації, які виступають проти режиму Путіна і чинять збройний спротив на території Російської Федерації режиму Путіна. Я переконаний, що, знову ж таки, одним з таких наслідків, безпосередніх наслідків повної військової катастрофи Російської Федерації буде не лише крах режиму Путіна, а й громадянська війна в самій Росії. Десь бачимо, що вона вже, напевно, починається. Так що те, що ми зараз спостерігаємо, це, напевно, в такій, можливо, поки що не масштабному форматі, але це те, що, в принципі, чекає на залишки Росії після її остаточної поразки. Взагалі ці події, звичайно ж, я переконаний, викликають великий інтерес і, напевно, навіть певну зацікавленість з боку громадян України. Так, звичайно, що, до речі, вже і головне управління розвідки сказала про те, що там беруть участь суда громадяни Росії. Також від Офісу Президента є коментар про те, що Україна до цього стосунку не має. Натомість Пісков каже про те, що і взагалі їхня пропаганда, всі їхні офіційні повідомлення про те, що ДРГ ЗСУ нібито туди зайшли. От є сенс взагалі ДРГ туди засилати Збройним силам України? Я думаю, що в даному випадку, звичайно, що Росія буде говорити якусь свою там версію. А для них це вже теж звична ситуація. Ніхто там уже навіть сильно не дивується. Тобто все якось так доволі звично для них. Бачите, спецоперація йде строго по плану. Демілітаризація, очевидно, зараз проходить на території Білгородської області. Все, як вони хотіли. Все по плану, очевидно, по плану. Дійсно, в травні 23-го року мало б щось подібне відбуватися в Білгородській області, тобто все згідно їхнього плану. Тому що я можу тут сказати? Я вважаю, що, звичайно ж, є певні загони людей, які називають себе там російський добровольчий корпус і так далі. Вони діють на власний розсуд. Це їхня країна, вони мають повне право це робити. Вони мають право робити те, що вони вважають за потрібне, на території Російської Федерації. Тому ми з цікавістю спостерігаємо за тим, що там відбувається. Бачимо, що там дійсно якась громадянська війна може бути фактично на порозі, з огляду і на реакцію, і військово-політичної, військових, і всіх інших. До наших тем краще перейдемо, бо Збройним силам України є, звичайно, чим зайнятися, крім того, щоб ходити кудись на Білгородщину з походами. Станом на опівдень українські військові контролюють у місті Бахмут певні об'єкти та приватний сектор в районі Літак. Бої на напрямку тривають. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, від учора ситуація суттєво не змінилася. Триває боротьба за панівні висоти на флангах, півночі та півдні передмістя. Збройні сили України не дають рашистам там закріпитися. І також заступниця міністра оборони додала, що ворог стягує додаткові сили та засоби. Оборона Бахмута свої військові задачі виконує. Наступальний потенціал ворога суттєво знижений. Завдані величезні втрати, підсумувала заступниця міністра
оборони. І тут те, що, знаєте, на що я звернула увагу, бо вчора цей кухар Путіна Пригожин в чергове розповідав про те, що він чергове взяв Бахмут, це вже ми скільки бачили. Натомість готували, вочевидь, для рашистів якісь такі заяви пропагандистські про якісь певні перемоги. Натомість ми сьогодні бачимо події на Білгородщині. Отже, загалом, що зараз на Бахмуті відбувається, яка там ситуація, і от чи є зараз передумови того, що от вона може змінитися через те, що відбувається на Росії? Ну, якщо ми говоримо про суто військовий аспект, то я все-таки вважаю, що коректніше буде, якщо б я коментував безпосередньо те, що стосується нашого підрозділу батальйону «Свобода» і нашої 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж». А стосовно загалом ситуації, того питання, яке ви задали, то ну насправді я завжди говорив і говорю, що треба довіряти своїм військовим, треба довіряти своїм джерелам офіційним, слухати Пригожиних і інших ворожих пропагандистів немає ніякого сенсу. І треба розуміти, що ті події, які відбуваються на фронті, вони для нас кожна, скажімо, ця частина цієї великої мозаїки, вона має якийсь свій сенс. І те, що бої за Бахмут, які тривають фактично вже з літа, з липня минулого року, тобто вже, грубо кажучи, майже рік, коли Бахмут став прифронтовим містом, за цей час ворог поніс там просто колосальні втрати, продовжує їх нести. І тим самим була паралізована можливість окупаційним російським військам проводити якісь масштабні наступальні операції на інших ділянках. Це дало час українській стороні накопичити сили, провести навчання, отримати західне озброєння і готуватися вже відповідно до наших дій, до нашої відповіді. Саме в такому контексті треба розуміти цю битву, тому що сам по собі Бахмут – це районний центр Донецької області. У нас, ну просто давайте розуміємо, що починалася ця війна. Починалося з того, що вони хотіли взяти Київ за 3 дні. В результаті вони майже рік не можуть взяти районний центр Донецької області. І поклали там, ну, по оцінкам, до 100 тисяч свого особового складу. Просто уявіть собі масштаби цієї м'ясорубки і масштаби тих втрат, які вони там понесли. Українські війська, які захищали і захищають, ну, це герої, які вписали себе золотими літерами в українську історію, тому що вони фактично сточили там російську армію, сточили їхні найкращі штурмові частини. І зараз тим самим дають можливість нам говорити про перспективи контрнаступу, про перспективи звільнення наших територій і так далі. І найголовніше полягає в тому, що, ще раз кажу, довіряємо лише нашим джерелам, довіряємо лише нашим джерелам інформації офіційним. І розуміємо, що те, що зараз відбувається там, на цьому напрямку, це ситуація, коли тактичне положення, якщо ми навіть говоримо за останні там тиждень-два, то тактичне положення російських військ насправді погіршилося, тому що на флангах ми їх під наші частини українські їх відтісняють і тим самим створюють передумови для їхнього оточення. Тому саме з цієї точки зору треба розглядати те, що відбувається, на жаль, на руїнах. На жаль, кажу це з величезним болем, тому що це місто, яке було ще недавно дуже, ну, абсолютно нормальним, там жили люди, десятки тисяч людей. Зараз це місто зруйновано вщент. Фактично вже як місто, як такого Бахмуту немає, це руїни. Ну, я так розумію, це і дає Пригожину можливість заявляти про якісь нібито взяття, бо там просто все зрівняно з землею, і вони це називають освобождення. Ну, певних що районів, він, ще раз кажу, певних, все, так, певних, що він заявляє, міста. Це не має ніякого значення, те, що відбувається на флангах. Просто, знову ж таки, коли от говорять Бахмут, Бахмут і так далі. Бахмутський напрямок, коректніше казати. Тому що битва за Бахмут відбувається не тільки в самому місті безпосередньо. Вона відбувається кілометрів на 15-20 північніше також, і кілометрів на 15-20 південніше також. І це все є частиною битви за Бахмут. І те, що відбувається загалом, ще раз кажу, по загальній оперативній обстановці на цьому напрямку, за останні пару тижнів складається на нашу користь. Тому що було 2 наших контрнаступа на півночі і на півдні, де ми посунули ворога на і відповідно створили передумови для їх оточення безпосередньо в самому місті.
Тому саме з цієї точки зору треба розглядати, менше слухати різних пригожених і інших там чортів, а дивитися на ситуацію загально і розуміти, що ворог ніколи не буде говорити правду. Ворог завжди буде брехати, так як ми вже це бачили мільйон раз, і слухати наші офіційні джерела. Так, тим більше, якщо цей ворог Росія, де брехати, це у них взагалі входить в їхню норму. А пане Андрію, вас же, на жаль, мушу відпускати. Вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Дякую за те, що ви робите. Величезна подяка вам, вашим побратимам. Повертайтесь з перемогою. До нових зустрічей в нашому ефірі.